Привіт, мене звати Тетяна, і сьогодні я покажу вам завершальний етап по роботі із джемпером, а саме я покажу вам на практиці з порядним пров'язуванням, як я сформувала окат рукава. Я говорю про цей джемпер, я говорю про цей окат рукава. Як ви бачите, тут є смужки, тому окат рукава тут доволі корисний, щоб смужки лежали нормально, горизонтально і не задиралися до плеча, особливо на початковому етапі рукава. Плюс, щоб уже по довжині цей рукав був нормально скоригований. Хоч посадка і вільна, але все-таки окат тут не завадив. І він добре вписався у візерунок резинки з перехрещеними лицьовими. Тому я задоволена своїм рішенням. Він не є складний, цей окат. Окат рукава формується за допомогою вкорочених рядів. І в моєму випадку тут я не ускладнювала собі задачу і зробила однакову кількість петель між поворотами. Мені пощастило, тому що в мене була правильна кількість петель. Якщо у вас немає такого ідеального випадку, то ви можете зробити повороти через різну кількість петель. Можливо, вам доведеться раз робити через 2 петлі розворот, а наступний раз через 3 петлі, потім знову через 2, потім через 3. Кожен випадок індивідуальний, я покажу свій. Так цей розворот виглядає зі спини. Краще було б, звісно, показати на фігурі, але я щось полінувалася вдягнути цей джемпер. Бачите, оці розвороти, вони практично, їх видно. Так, їх видно, але вони все рівно вписуються в візерунок і вони виглядають непогано. Отже, я вам покажу свої розрахунки і прив'язування. В розрахунках я говорю про те, якою має бути висота цього окату, і про те, яка має бути ширина окату, яка має бути ширина вершини рукава, яка має бути ширина цього схилу. Як я вже казала, тут простіша форма імітації втечного рукава, але я минулого року робила більш замислувату форму, більш анатомічно, можна сказати. Минулого року я старалася більше потрапити саме в цю форму втечного рукава, яка схожа на нормальний розподіл. Там в мене були 3 різних відтинки формування окату, і на кожному відтинку був свій ритм. Тут в мене ритм однаковий по всій висоті окату. Я не буду вам більше розказувати, я вам покажу. Дивіться, якщо вам цікаво. Якщо не цікаво, дякую за те, що приділили мені пару хвилин свого часу. А зараз я буду набирати петлі для рукава. І почнемо з частоти підйому петель. У мене є щільності. Щільність для візерунку резинкою у мене 27 петель і 32 ряди в 10 см. Щільність візерунку у мене 23,5 петель і 32 ряди в 10 см. Вам треба знати свою щільність в певній одиниці відстані. В 10 см, 5 см, краще в 10, так просто точніше. І ви ділите кількість петель на кількість рядів. Що у вас виходить? Дивіться, в мене верхня частина виконана резинкою, але це резинка, вона така трошки пружна. Тому я цьому числу не дуже вірю. Воно в мене занадто велике, якщо чесно. Я буду більше орієнтуватись саме на щільність візерунка. 23,5 петель на 32 ряди. У мене співвідношення 0,73. І дивіться, якби я набирала 2 петлі із 3 рядів для рукава, у мене було б таке відношення. Якби я набрала 3 петлі з 4 рядів для рукава, у мене було б таке відношення. Я бачу, що 3 із 4 мені підходить більше для моєї щільності. Тому я буду брати 3 петлі із 4 рядів. Я беру спиці 3,5, свій основний номер. Я би могла взяти трошки менші, щоб було легше підхоплювати нитку, але я не знайшла. Тут є оця така протяжка між 2 петлями. З одної сторони мені хочеться туди зайти, з іншої сторони я так її ще більше підкреслю. Давайте я зайду догори ногами. Я перевернула зараз, ми в такому напрямку в'язали. Давайте я підберу петлі із цієї петлі і з цієї петлі. Тобто я беру петлі з середини петлі, а не з протяжки. Тому що мені так підказує моя інтуїція, мені здається, що так буде менше дирочок. Тобто я починаю із середини. Це точка знизу рукава, з'єднання переду і спинки. Я починаю з цієї петлі. Одна петля. Некрасиво я підхопила, але тому що це не просте діло підхоплювати нитку. Одну петлю я зробила.
І я буду йти зараз догори, до лінії плеча. Дивіться, в мене є оця петля перехрещена, лицьова, і в мене така от колона з цих перехрещених лицьових. Я не буду в неї заходити, я буду брати між нею і краєвою петлею, так буде краще. Отже, я беру 3 петлі з кожного ряду, і потім я один ряд пропускаю, потім знову 3 ряда піднімаю по петлі і один ряд пропускаю. Перехрещена догори ногами вона в нас зараз. І краєва. Знову перехрещена і краєва біля неї. Я між ними беру петлю. Роблю. Один ряд пропускаю, оцей пропускаю, і йду в наступний ряд між перехрещеною петлею і краєвою, підхоплюю, витягаю. Ну, все доволі просто. У мене тут доволі зрозуміла і чітка доріжка, тому проблем не має бути. І я вже дійшла до початкової точки майже. Останню петлю я беру по аналогії з першою. Я її беру з середини петлі, яка слугувала імітацією шва. Отак якось воно виходить. Я сподіваюся, це все підтягнеться і не буде тут ніяких дирочок на стику. І початок рукава в мене буде, отут і буде. Я зараз поставлю маркер, але отут мій початок ряду. Я нарахувала в себе 98 петель, що я набрала. А скільки нам потрібно? Нам потрібна кількість рапортів, кількість петель кратна 12, плюс буде одна петля симетрії по аналогією з передом і спинкою, плюс буде 2 петлі для імітації шва під рукавом. Шов буде йти від лінії з'єднання переду і спинки під рукою і до самого манжету. Так, скільки в мене? 98 на 12 скільки буде? Я все правильно порахувала, та? Це 8 рапортів. Мені треба наблизитися до 96 плюс 3, це 99. У мене є 98 петель. Тобто мені треба ще одну петлю десь додати. Може статися, що вам буде легше скоротити петлі. Тож перший ряд я пров'яжу резинкою 1 на 1, плюс оці 2 петлі, що під низом, я маркер поставила між ними. Ви можете поставити маркер до цих 2 петель по центру або після них. Я їх буду пров'язувати наступним чином. В непарних рядах я буду їх пров'язувати лицьовою стороною, а в непарних рядах я буду їх перезнімати з ниткою за роботою. Тобто тут я їх пров'яжу, я їх розбиваю. Одну пров'язую на початку ряду, іншу в кінці ряду. В'язання починається з лицьової петлі. Давайте будемо в'язати відразу перехрещену оцю, воно так буде виглядати акуратніше. Ну, у мене тут ще хвостик, треба підтягнути. Щось фокус не фокусує. Цю пров'язую перехрещеною, виворотною. Ну, давайте я тут додам петлю. Ну, можна її додати з такого от накиду. Бачите, що я роблю? Таке от ласо закидаю на спицю. І в наступному ряду пров'яжу його. А знаєте, давайте, якщо додавати петлю, то краще додавати її як виворотну. Тому що виворотні петлі в цьому візерунку так в очі не кидаються. Тобто давайте так. Я пров'яжу ще 3 петлі. Чому 3? Тому що вони в мене такими грубками по 3 петлі, а отут я припустила ряд, і тут я би могла ще якось витягнути оцю протяжку звідси. Я правильно нитку тягну? Я би так могла зробити. Я ще можу так от зробити. Таке от ласо закинути на спицю. Це не накид, це такий от накид, який я робила для подовженого накиду. Коли будемо прив'язувати його, то ми не спускаємо цей накид, а йдемо в цей проміжок, рахуємо його як петлю. Нічого не спускаємо, ми прив'язуємо це ласо, як петлю. У нас не має бути дирочок. От. Ну, я так буду додавати. Мені треба додати лише одну петлю, і я це зробила. І в'яжу далі по візерунку. Вона в мене буде виворотною, а тут в мене далі йде вже лицьова. На даний момент я пров'язала лише один ряд. Що тепер буду робити? Я буду формувати окат рукава. Хочу показати вам точніше, але я карлюка-малюка. Так що, якщо в мене виходить якась кривулька на папері, ну вибачте. Несиметричне воно в мене, ну добре. Ну приблизно окат рукава виглядає отак. У мене в'язання, в мене оверсайз, я не прагну до такої от ідеальної форми, але я буду імітувати цю форму. Що в мене буде? У мене буде по центру незмінна частина певна, і по бокам в мене буде така от трапеція, яку я буду формувати знову ж таки вкороченими рядами. Нам треба визначити оцю от ширину центральну, і нам треба визначити висоту оцю.
Грубо кажучи, якщо я візьму на цю ширину 1/3, то я буду близька до анатомічної посадки. Там є, звісно, складніші розрахунки. Я тут не прагну до силуету, який буде ідеально сидіти по фігурі. Це в мене вже оверсайз. Я візьму 1/3 від ширини рукава. От в мене зараз 99 петель, то я візьму від них в районі 33 петель. Я, можливо, скоректую цю кількість так, щоб мої поворотні петлі були виворотними. Зараз подивимось. Приблизно 1/3 ширини рукава, а висота, кажуть, що це 25-35% від ширини рукава на рівні окату. Знову ж таки, я не хочу мегапосадку, як якогось там піджака. У мене ширина рукава приблизно 40 см. Я все кажу приблизно, тому що мене це все влаштовує. 25% від 40 см – це 10 см. Тобто я зроблю собі приблизно 10 см. Тобто 25-35%, в моєму випадку це 10 см. Що таке 10 см? Це 32 ряди для мене. Що таке 1/3? Це 33 петлі. Якщо буде потрібно, підкоректую. З одної сторони 33 петлі, по центру 33 петлі і з іншої сторони 33 петлі. І ці 33 петлі мені треба розбити на 18 кроків. Крок в випадку з укороченими рядами це 2 ряди. 32 ряди – це 18 кроків. 33 петлі на 18 кроків ідеально не розбиваються. Я би могла розбити по 2 петлі. І давайте, так може і зробимо, давайте так. Я, мабуть, все-таки візьму менше, ніж 10 см, тому що з арифметичної точки зору в мене негарно виходить. Я би могла взагалі робити поворот через одну петлю, але я не бачу доцільності, насправді. Я просто буду робити поворот через кожні 2 петлі, і мене це влаштовує. 16 кроків замість 18. 16 кроків – це 32 ряди. Чекайте, в мене з самого початку все було добре. Стоп, але ж я мудра гелька. 32 ряди – це 16 кроків. Тобто в мене все ідеально сходиться. Я буду робити повороти через 2 петлі. Я почну в'язати, це в мене початок ряду. Потім в мене буде центральна певна частина, незмінна. І кінець ряду. Я зараз почну в'язати до цієї точки. Я розвернусь і дов'яжу до цієї точки. Потім я розвернусь, пройду ще після розвороту, після поворотної петлі ще 2 петлі і знову розвернусь. І тут 2 петлі і знову розвернусь. Я буду ходити і знову нарощувати окат свого рукава, поки в мене не залишиться 3 петлі з краю. І там я буду вже замикати своє в'язання по колу. Знову ж таки, треба переконатися, що поворотні петлі в мене будуть виворотними. Так, в мене перша петля імітація шва, і потім після цього йде лицьова виворотна. Тобто в мене в 33 петлі закінчується на виворотній. А оця незмінна частина починається з лицьової і закінчується лицьовою. І тут знову йде виворотна. Давайте я тоді буду починати з виворотної. Я зайду трошки далі з місця. Повертати буду саме на виворотній. Можна поставити маркери в цих точках. Отож, я поставила маркери. Оце моя незмінна частина. 33 петлі. Але поворот я буду робити на виворотній. Зараз покажу. Я починаю ряд, я дов'язую до першого маркера, а після цього я дов'язую до другого маркера. Давайте, може, я тут ще пров'яжу цю петлю, яка буде імітувати шов. Це в мене перший маркер. Ще така річ, я мала би про це раніше сказати, я, мабуть, десь стікер поставлю. Оці петлі, що ви додаєте, додавайте їх в першу чергу для цієї незмінної частини, щоб у вас не було потім проблем із поворотними петлями, які припадають на новододані петлі. Тут в мене, бачите, оце лассо, я його прив'язую виворотною петлею. Не спускаю. От виворотна петля, і я пішла далі. Виглядає воно не найкращим чином, я зараз скажу. Чи будуть до цього придивлятись? Ні, не будуть до цього придивлятися. Знаєте, насправді ні, воно не вибивається з загального малюнку.
Я доходжу до другого маркера, але я тут трошки сунуся. Ви знаєте, я вже забираю маркер, з цієї сторони він вже не потрібен. А от ця виворотна, яка на черзі, я її обвию. Обвию я її ззаду наперед. Не прив'язую, розвертаю роботу і перекладаю її назад на робочу спицю, не прив'язано. І продовжую в'язати візерунком перехрещена резинка до наступного маркера. Поки ми формуємо кат рукава, ми використовуємо візерунок оцієї перехрещеної резинки. Я доходжу до ще одного маркера, який був з іншої сторони цієї центральної частини. Я його знімаю, він мені більше не потрібний. І оця лицьова петля з виворотної сторони, вона виворотна з лицьової, я її обвиваю спереду назад. Розвертаю роботу, перекладаю на робочу спицю. І тепер я кожного разу прив'язую оцю поворотну петлю і йду за неї ще одну петлю і обертаю наступну. Тобто 2 петлі після неї я обробляю. Показую. Тут в мене поворотна петля. Не пропустіть цю поворотну петлю, вона все-таки вирізняється, але її можна пропустити. Я піднімаю обвивку на спицю, так, щоб обвиття було позаду роботи, а основна петля спереду, і я пров'язую її виворотною. От так я її пров'язую. Після цього я пров'язую ще одну петлю лицьовою, а оцю наступну я обвиваю, не пров'язуючи. Тепер знімаю, обвиваю ззаду, перевертаю роботу, повертаю назад на спицю. З виворотної сторони це виглядає наступним чином. От поворотна. Прив'язуємо до поворотної петлі. Тут піднімаємо обвивку так, щоб вона опинилася з виворотної сторони роботи, і прив'язую петлю оцілою петлею. Отак от воно виглядає прив'язане. Після цього я прив'язую ще одну петлю перехрещеною, а оцю наступну я обгорну спереду назад. Не прив'язую, як бачите. Повертаю роботу, повертаю на спицю. Обвила. І я так продовжую, поки в мене не залишиться 3 петлі з кожної сторони. Тобто, поки я не пров'яжу основну частину петель рукава, не включу її в оцей вкорочений рядок. Отже, з лицевої сторони я вже майже, дивіться. У мене до початку ряду від поворотної петлі цієї залишається 4 петлі тільки. Зараз я пров'яжу ще 2 петлі після поворотної. Поворотну я пров'язую. Прив'язала. Ще лицьова, це буде поворотна, і це буде остання поворотна з цієї сторони, з лицьової сторони. Зараз ми розвертаємось на виворотній петлі, і тепер я йду в інший кінець ряду. Там буде схожа ситуація. Так, я підходжу з іншої сторони. От, поворотна моя, і 4 петлі, що лишаються, я прив'язую поворотну, піднімаю обвивку, прив'язую з обвиттям, прив'язую ще одну петлю виворотну перехрещену і оцю лицьову обвиваю. Це останній поворот з цієї сторони. Все, це взагалі був останній поворот. Після цього ми замикаємо коло. Я просто буду далі в'язати по колу, і всі обгорнуті петлі я пров'яжу разом з обгорткою. Обгортку я підніму і пров'яжу її з виворотної сторони роботи, щоб її не було видно. Оце я дов'язую до кінця ряду. І я пров'язую цю петлю з обвивкою. І останні 2 петлі я пров'язую. І оцю останню петлю я ще пров'язую, тому що вона якби відповідає цій петлі, яку я так само пров'язала. А в цьому ряду я вже буду їх перезнімати без пров'язування. Тут в мене такі вільні петлі, тому що в мене тут кінчик після приєднання, цю я перезняла. І я пров'яжу ще один ряд перехрещеної резинки. Так, бачите, тут ще одна обвита петля, я її пров'яжу з обвиттям. Отут важко, тому що ми змінили напрямок. Ну, як напрямок. Ми перейшли до кругового в'язання після поворотного.
І оця петля, вона не буде у нас красивою. Але я її вже пров'яжу, як є. Ну якось воно підтягнеться. Я її ще потім підтягну, щоб вона красивіше виглядала. Бо виглядає вона так собі. І я ще оцей ряд пров'яжу перехрещеною резинкою. В якийсь момент, я думаю, вже скоро ми перейдемо до візерунку. І так воно у мене виглядає. Видні ці поворотні петлі видні, але можна сказати, що це така фіча. З цієї сторони так само. Є оці поворотні петлі, вони проглядаються, але воно все вписується в нашу концепцію заокруглення рукава. Бачите, у мене тут зі сторони тіла почалися смужки. То мені було б вже добре після цього ряду перейти на інший колір. І рукав я вив'язую візерунком, при цьому на кожен рапорт припадає скорочення 4 петель, я скорочую їх в цьому ряду і в цьому ряду. Тобто один ряд зі скороченнями з двох сторін, інший ряд зі скороченнями з двох сторін. Таким чином я поступово скорочую кількість петель. Ритм мене задовольняє, здається. Ви можете в'язати або без скорочень, або скористатися моєю схемою. Я пров'язала 7 рапортів, тобто в мене є 7 таких от смужок. І після того, як я пров'язала їх, я ще пров'язала 12 рядів резинки з перехрещеними лицьовими. Після цього я буду закривати петлі, але перед цим ще треба зробити 2 ряди порожнистої резинки. Ви можете закрити як є, якщо вам подобається більш вільний край на рукаві. У мене не буде супер якоїсь вузької манжети, але так само не буду робити дуже вільно. Це буде щось таке середнє. І оцю резинку я виконувала на тому самому номері спиць, що й основний візерунок. Але оскільки тут немає дирочок, немає накидів, то і щільність тут така щільніша. Воно буде підтягнутіше донизу, до краю. 2 ряди порожнистої резинки я вам уже показувала, яких буду вив'язувати. Номер спиць я не міняю для рукава. Я пров'язую лицеві перехрещені, виворотні знімаю, нитка перед роботою. Перехрещена лицева знімаю. Це вже бачила. А другий ряд – це виворотні пров'язую, лицеві перезнімаю. Оцю петлю імітації я перезнімаю. І першу лицеву я все-таки пров'яжу, тому що хай буде. Мені так зручніше потім закривати петлі. Рапорт такий. Виворотна, перезнімаємо лицеву, нитка за роботою. Виворотна, перезнімаємо. І знаєте, останню петлю я пров'яжу, тому що я перезняла оцю лицеву. Не хочу, щоб в мене там була притяжка довга. Це по великому рахунку на картину не вплине. Тепер я буду закривати петлі за допомогою голки. Відміряю кінчик десь 3,5 довший за край, який мені треба закрити. І знову таки в мене є 2 шкарпеткові спиці. Всі лицеві я перезніму на одну спицю, всі виворотні на іншу. Але не за один раз. Десь по 20-30 петель за один раз буду обробляти. Тут з самого початку у нас 2 лицеві і тільки 1 виворотна. Я заходжу в лицеву імітацію шва. Так, і я зайду в виворотну. Зайду в виворотну ззаду наперед, і я не спускаю поки що нічого. Я повторно заходжу в цю петлю, саму першу, і пришиваю так само сусідню. Знаєте, я не буду ці перехрещені лицеві зараз пришивати як перехрещені, їх буду пришивати як звичайні лицеві. Перехрещеність додасть додаткового натягу, а я не хочу особливо сильного натягу. Тобто я заходжу в лицеву, як звичайну лицеву, я скинула першу петлю, я ще раз заходжу в виворотну,
І я не буду її спускати, тому що ми її використовували для першої петлі, як опорну петлю, але по суті вона належить цій петлі. Ще не час її спускати. Я використовую одну виворотну петлю для прошивки і закріплення оцих лицьових петель саме з цього краю. Так, все. Пора цієї лицьовій петлі йти на відпочинок. Спускаю і заходжу в сусідню петлю ззаду наперед. Все, тепер пішло звичайне італійське закриття. Я не затягую дуже. Ну, і так, щоб не було нічого висячого. Провисаючого. Я доходжу до останніх петель. У мене лишається одна виворотна. Я її залишаю. Вона мені буде допомагати в закритті цих двох лицьових ще. Так, з лицьової виходжу, заходжу в виворотну, я її не спускаю, цю виворотну, вона ще нам служить. Заходжу знов в цю лицьову спускаю, заходжу в сусідню. Ви ж це бачили? Заходжу в сусідню лицьову з нею. Виворотна вже нам не потрібна, так само, як і ця лицьова. Я забрала їх зі спиці. Я заходжу сюди ще. Я ще заходжу в виворотну петлю. І я її з'єдную з виворотної сторони з сусідньою виворотною петлею, з цією. От ця лицьова. Заходжу в цю дужку, під цю дужку заходжу. Так, їх з'єдную. Я повертаюсь на лицьову сторону, і оця лицьова у мене, яку я щойно спустила, я її з'єдную з тою лицьовою, що в мене було. З цією. Спереду я з'єднала ці дві петлі. Ну і тепер нитку можна заховати з виворотної сторони. Куди вона дивиться, куди вона хоче. Давайте я її ще трошки протягну за лаштунками, за петлями цими порожнистої резинки. Трошечки зовсім. Як воно виглядає. Так, тут в мене просто... Так, тепер з виворотної сторони я ще трошки пройдуся. Я з цієї сторони ще зайду сюди, тому що мені потім буде зручно ховати нитку за оці дужки. В одному напрямку я проходжуся. І в іншому напрямку я проходжуся. З лицевої сторони цього не видно. Нитку дуже не затягую, щоб нічого не спотворити. Якщо ви додивились до цього моменту, то я вас вітаю. Ви одна з небагатьох. І що я можу сказати? Я маю ще відзнятий матеріал, але я не думаю, що він буде цікавий для глядачів. Просто такі відео, вони перебивають мій канал, коли людина бачить їх у стрічці і не клікає на них. То, можливо, вона мене ще раз побачить і знову не клікне, і в третій раз я вже не потраплю у стрічку
мої підписники не будуть мене бачити, і взагалі в рекомендації я не буду потрапляти. Ну що я так все драматизую? Я хотіла сказати, що я закриваю тему з цим джемпером, бо я, мабуть, вже всім набридла. Не буду ж я до скоми вас мучити цією зеленою жабою. Тому я переходжу до чогось іншого і дякую вам за увагу. Я, мабуть, навчуся на своїх помилках, які я зробила під час зйомки майстер-класу. Я навіть говорю не про самі в'язальні помилки, а більше про помилки з викладенням матеріалу. І я буду вдосконалюватися. Це корисний для мене був урок передусім, тому що він був непростим, і я ставала на граблі саме з поясненнями, тому що деколи мені здається, що я щось розумію, знаю, але приходить момент пояснити, і я розумію, що мені не вистачає всіх цеглинок, щоб пояснити. І тому я починаю ці цеглинки складати заново, і по ходу для мене самої відкриваються нові істини. Так, але я не буду відхилятися, я кажу вам до побачення, ще якось з вами зв'яжуся, бережіть себе.